на Запоріжжі викрили групу міжнародних наркоторгівців. Зловмисники вирощували та переробляли марихуану, потім переправляли до країн ЄС та в Росію. Під час обшуків у ділків знайшли 20 кілограмів готового зілля, понад 200 кущів конопель, 500 пачок насіння канабісу, зброю та 30 тисяч доларів. Вартість вилученого оцінили майже в 3 мільйони гривень.